Великдень уже незабаром. Усі рівняни готуються до свята, в оселях прибрано, на дворі чисто. Час подбати й про те, щоб покласти у великодній кошик. А для кожної господині зібрати його – це своєрідний ритуал і дуже відповідальна справа. Паску, звичайно. Колбасочку, м'ясо, масло. Чому гроші дозволяють, все ложимо. Пасхальний набір, який схвалюють священнослужителі – це паска, яка символізує тіло Христа і повноту життя. Сіль – зв'язок Бога з народом, достаток і сенс життя. І яйця, які символізують перемогу життя над смертю. За останніми рівняни здебільшого йдуть на ринок. Кажуть, найкраще – точно домашні. А яєчка на Пасху беруть, треба їх святити, бо це домашні яєчка, свіжесенькі, жовтенькі. Саме найкраще – це домашні яйця, бо вони кормляться натуральним продуктом. За давньою традицією, до церкви на посвяту доречно взяти також домашню ковбасу, шинку, сало, сир, кажуть рівняни. Запевняють, після посту це неабияк смакуватиме. Втім, важливо готувати це самостійно. На ринку ціна за кілограм домашньої ковбаси – від 160 гривень. Ну, хазяйські нарізаємо кусочками, присмачуємо сільку, перчик, така є гірчичка. І начиняємо свої домашні киші. Особливий смаколик на Пасху – до м'яса свіженький хрін. Робити його теж важливо самостійно. Втім, на ринку його вдосталь. За півлітра – 35 гривень. Натяночку треба, потім бурячок тисік буряковий, цукор, сіль для смаку. Це хрін обов'язково до м'яса треба. Рецепт Пасхи у кожного свій. У цьому ми переконалися. Кожна родина має свої традиції. У нас рецепт, я вам скажу, ще нашої баби. Ми туди чим побільше масла даємо, маргарину і багато єсть. Яйця, масло, ізюм, цедра з лимона, там до години часу. Великодні кошики на ринку коштують від 80 гривень до 320, а прикрашені квітками чи святковими стрічками – від 400. Втім, владика Іларіон запевняє християн, немає значення, як він оздоблений. Що ми маємо можливість придбати і що ми можемо собі дозволити. Тому хто на що буде гаразд, той, звичайно, хай кладе у пасхальний кошик. Як воно буде оздоблено, скільки його буде і в якій воно буде формі, якщо чесно, це не має великого значення. Але саме головне, звичайно, щоб була пасочка і пасхальні яйця у пасхальному кошику. У пасхальні свята, окрім турбот, саме важливо пам'ятати про чисте серце, наголошує владика Іларіон. Тому закликає рівнян в першу чергу до свят підготуватися духовно. В першу чергу свято Воскресіння – це не настільки пасхальний кошик, як наша готовність прийняти радість від великої події. Тому в першу чергу я всім бажаю, щоб кожен, коли буде складати вдома пасхальний кошик, обов'язково в своє серце поклав велику віру, надію і любов. Аліна Примак, Іван Комар у ритмі подій.